субвенція. Тут вже зробити 700 мільйонів гривень. Це за нього покращить. Ми забрали за себе 7,5 тисяч кілометрів території. Створили управління, затвердили перелік, затвердили програму. Він об'їздив всю Вінницьку область, зустрівся з кожним головою районної адміністрації. Розкажи, ну, що ми... У нас був план дій такий, ми зустрічалися з кожним головою районної адміністрації, обласної, хто мав бажання, депутати були, голови обласних районних рад. Повністю спілкувалися по кожному району, визначали перші пріоритетні заходи, основний принцип був дати проїзд на максимум дві основних доріг, тому що до місцевих доріг практично ніколи руки дорожників не доходять. А скільки кілометрів плануєте на місцевих дорогах ремонту? Дивіться, у нас ми зробили таким чином. Ми основну 380 мільйонів гривень. Ми запланували як експлуатацію, але основний це капковий ремонт для того, щоб дати проїзд. 180 мільйонів ми дали на середньопоточний середній ремонт, це 5 доріг, які будуть зроблені, це десь приблизно 20-70 кілометрів буде в безпосередньопоточному середньому ремонті. А все інше, це саме головне, забезпечити виїзди на магістральні дороги, проїзди до шкіл, до лікарень, там де є об'єднані територіальні громади, де люди пересуваються між районами. Того, щоб дати проїзд. Але від наступного року, що замовники повинні бути управління доріг. А ми передали. Ми у нас ці кошти заходять спеціально обласного бюджету. Ми його визначили. Але тільки на цей рік? Сильний. Ми будемо бачити по мірі наближення до того, як є, ми будемо приймати рішення. Справа в тому, що можна багато хотіти, але я це все розумію. Тому що ми дали йому 380 мільйонів на експлуатацію. Чому? Тому що ми не хотіли чекати там проєктів і так далі. Люди ж як, вони ж бачать ямку, йому треба відремонтувати. Тому ми пішли по цьому шляху цей рік. Але по мірі вже напрацювання ми будемо дивитись, які це. Що в тебе по мостах?